У навчально-виховному комплексі школі гуманітарної праці Херсонської обласної ради відбулося нагородження талановитих дітей, які протягом року були активними, пізнавали нове і долучались до наукових досліджень. Захід проходив з дотриманням усіх карантинних обмежень на свіжому повітрі під час перерви. Я хочу пожелати вам успіхів у вашій научній деятельности, потому что независимо от того, будете ли вы заниматься технологиями, будете ли вы заниматься художеством, будете чем бы вы ни занимались, вы всегда получаете возможность узнавать что-то новое, делать собственные выводы. И очень хочу, чтобы умение думать и желание думать сопровождало вас всю жизнь. Серед нагороджених – школярі, ті, хто писав манівські роботи, чиї ввійшли до наукового видання «Зоресвіт», переможці медіаробіт в конкурсі «Наука навколо нас» та в конкурсі «Майстер Бук Трейлер». Цей конкурс поєднує вміння учня робити креативне коротке відео, чим сьогодні займається більшість дітей та підлітків, на прочитану книгу з агітацією для однокласників, аби вони теж нею захопилися. Я зробив буктрейлер по книзі Стіва Джобса, в якому зібрано більше 40 інтерв'ю від його друзів, знайомих, родственників, і в якому описується весь процес створення його кар'єри. Дуже цікава робота вийшла, мені самому було цікаво її робити. Так, сучасні технології тісно переплітаються із звичайними заняттями. Читати книжки, а значить вчитись і мислити, і мріяти. Я робила буктрейлер до книги «Відчайдушні» Сергій Гридін. Це сучасний письменник. Він розкриває всі проблеми підлітків, це і куріння, і вагітність, і все. І цим він мене саме й захопив, що він розповідає про наші проблеми, те, що нас турбує, і не боїться про це говорити. Школа намагається робити все можливе, щоб заохотити учнів до науки та читання і всебічно їх розвинути. Школа занимается наукой с детьми. Дети имеют возможность с учеными, с конференциями и сами делать свой продукт, в том числе на стыке разных наук, на именно, допустим, IT-технологии и там книга IT и там еще, то есть сами пытаясь производить и доводить. Діти мають можливість також, співпрацюючи з науковцями, і створювати наукові статті, а потім і побачити їх у друкованому варіанті. Цього року вийшов у друк вже другий випуск «Альманаху «Зоресвіт» – науково-пошукових, реферативних і творчих робіт учнів школи гуманітарної праці. Кожна робота заслуговує на увагу. Я роботу представляла опис нашої шкільної бібліотеки та її сайту, яка допоможе багатьом дітям дізнатися про складові бібліотеки і допоможе отримати багаж знань з нашої бібліотеки. Що таке для дитини побачити свою статтю? Это пусть это не, конечно, не какой-то там мог сейчас уже таких научных сайентифик и прочее, все в электронном виде, а это все равно печатно, это приятно. У нас есть несколько кружков научных, это вот всевозможные опыты они ставят. То есть мы стараемся привить детям интерес вообще к науке, чтобы они получили удовольствие пользоваться собственной головой, какие-то делать решения. Это очень сложный и тяжелый процесс. И вот эти вот вещи, связанные с публикациями, с научной работой, с общением с учеными, с защитой, посмотреть, они создают определенную конкурентную среду, где дети хотят конкурировать не только у кого, знаете, больше там пирсинг или татуировка, а участвовать уже в какой-то вот серьезной жизни. Педагогічний колектив школи робить все, аби у кожного учня була зацікавленість та любов до науки. Я представив роботу у Каутилі Катарі. Це самий юний айтишник. Йому вже тільки 7 років, та він вже освоює штучний інтелект та курси програмування від IBM та язик програмування Python. Учні були нагороджені за свої роботи і також поділились враженнями, наскільки цікаво їм навчатись в школі. Мені подобається тут навчання, тому що воно не нудне, а дуже цікаве, та вчителя дуже цікаво розказують, та в нас часто бувають практичні заняття. Тут дуже гарна атмосфера, ніби ти вдома. Тут вчителі, які завжди прийдуть тобі на допомогу, директор, який завжди побажає тобі найкращих побажань, допоможе обрати майбутню професію. І тут дуже гарні діти, вони добрі.
В наш час у кожної дитини вибір між цілим розмаїттям занять. І дуже важливо направити її зацікавленість у сферу, де треба думати та аналізувати. Наші от многі учні благодарні іменно за прикосновення к науки, к научной деятельности, к умению формулировать свои мысли и все остальное. То есть это то, без чего, в принципе, невозможен современный человек. Как научить ребенка думать, это всегда было проблемой. И мы, как авторская школа, в общем-то, делаем все для того, чтобы и наш опыт был полезен и школам Украины. Вот на выставке, и сейчас мы готовим ряд публикаций, уже педагогических, методических, по дистанционному обучению и по включению детей в научный поиск. Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради веде чудову роботу з своїми учнями і виховує з них тих людей, які стануть справжніми особистостями нашої країни, її майбутнім.